Несподіване та пікантне. О другій ночі пенсійний фонд приголомшив українців, опублікувавши у своєму телеграм-каналі світлину жіночих сідниць у чорній спідній білизні. Покрасувалися на офіційній сторінці установи щонайбільше 2 години. А далі нетиповий для пенсійного фонду контент видалили. Але ця дупа вже стала популярною. Її фото продовжило гуляти інтернетом вже у вигляді скриншотів. Українці оцінили публікацію з гумором. Анонс онлайн-чату для пенсіонерів? А що, тепер пенсію через нюдси видають? Адмін пенсійного фонду злегка шалун. Це що, повна опа? Прогноз по виплатах пенсій? Цицькі будуть. Звернули увагу і на білизну, одягнену на сіднички. За таку пенсію кружевні не купиш. Це якась трохи завищена пенсія. Пенсійний фонд за всю історію в сумі стільки лайків під постами не отримував. Прибравши цей резонансний пост, пенсійний фонд заявив, що шахраї намагалися дискредитувати роботу установи. Втім, яким чином світлина потрапила в акаунт пенсійного фонду та чия вона – загадка. Спробу навряд чи можна назвати вдалою. Принаймні, діяльність пенсійного фонду заслуговує на більш креативний підхід. Просимо не шукати в повідомленні, яке поширюється представниками окремих медіа, прихованих сенсів. Але кияни не втрималися від пошуку глибоких сенсів цієї світлини. І гідно оцінили форму такої комунікації на телеграмі пенсійного фонду. Клас, мені подобається. Та хай буде. Боже, садин. А що за факт? Сраку виклали. А що? В трусах. Ну, мені кажеться, намисно. А чому? Що ж, всіх посилають туди, напевно. Куди туди? Туди, де нам виказали. Сюди, так? Ну, так. Зараз взагалі дуже багато провокацій, так що серйозно відноситись не треба. Жартівливо на курйоз відреагували в Укрпошті. Так би мовити, простягнули ноги допомоги. У мережі X оприлюднили своє фото з ногами у чорних панчохах і написали: «Не такими ми уявляли наші ранки, але пенсійний фонд не журіться, підтримка – наше все». Компанія «Ясно» вирішила поконкурувати з пенсійним фондом. Оприлюднила своє фото сідничок у чорному спідньому. І додала ось інструкція, як подавати показники лічильників. А от у Міністерстві соцполітики без жартів. У цьому відомстві закликали довіряти лише авторитетним джерелам, користуватися надійними платформами і перевіряти інформацію на офіційних сайтах установ. Тому нам не до сміху, адже довіра до органів державної влади є критично важливою завжди, а насамперед під час війни. Просимо всіх з великою увагою ставитися до комунікації, яка маскується під офіційні повідомлення від держави. Схожий конфуз торік улітку спіткав Фастівську міську раду. Разом із повідомленням про повітряну тривогу поширили й пікантне відео. Цей пост провисів у телеграм-каналі близько півгодини. Згодом в установі заявили, що цей акаунт зламали. До того ж, контент 18+ був російського походження. Після такого зламу пообіцяли посилити кібербезпеку. Українці ж традиційно озброюються гумором. Лідія Середюк, Олександр Карамушка, 5 канал. Справді, без гумору зараз ніяк. Я завершую новини, друзі. Через кілька хвилиночок інформаційний марафон. Там буде все-все серйозне. Друзі, доброго вечора. Інформаційний марафон продовжується на 5 каналі. Ми працюємо, попри те, що ситуація складна, і попри те, що інформація, яку ми отримуємо щодня, вона, м'яко кажучи, не райдужна. От сьогодні ми говоримо про те, що Київ в зоні особливої небезпеки, попри те, що багато експертів говорять, що Путін знову може розпочати, так би мовити, наступ на столицю. Сьогодні з'явилася інформація, що наступ почався, але він своєрідний. Багато ДРГ зараз намагається країна-ворог запустити в столицю, щоб стабілізувати ситуацію, творити різні провокації. Деякі експерти навіть говорять, що у якості помсти у столиці може бути здійснено теракт. Інформація така, над якою варто поміркувати, яку варто обговорити. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ у 2007 і 2009 роках, у мене в студії. Пане Володимире, доброго вечора. Вітаю, приємно. Це ж в стилі Росії, я також вас рада бачити, це ж в стилі Росії мститися терактом.
слідом за нібито теракт, організований Росією. Це можливо, як ви вважаєте? Це абсолютно можливо, і тут я би до цієї інформації поставився максимально серйозно. Росіяни в стилі свого авось, вони пропустили щонайменше повідомлення про те, що це серйозно. А з іншого боку, я вам скажу, пані Ларисо, от у мене не відпускає внутрішнє відчуття, хоча в мене немає підстав про це говорити як доконаний факт, що це традиційна ФСБшна розробка, яка потрібна для того, щоб мобілізувати населення, яке починає поступово відчувати, що перемоги не буде, що всі ці обіцянки – це все для дураків, вибачте на слові. І тому треба трошечки підбадріть внутрішній електорат, так би мовити, для того, щоб він сплотився вокруг лічності царя. Так уже сплотився, там 90% на виборах Путін узяв. Куди ви знаєте, вже я думаю, 95. Тобто, я думаю, що навіть трошечки спустили вниз, щоб показати, що це не КПСС, все-таки кінця Радянського Союзу, десь на щось схоже. Тому, думаю, що... Але попри те, що вони мстиві, підлі, і все інше, я думаю, тут у нас немає жодних сумнівів, вони будуть робити це де тільки можна. Тому, з іншого боку, без паніки, але з належною увагою. Це те, що ми повинні сьогодні робити. Військово-цивільна адміністрація Києва Сергій Попко повідомив, що вони вже розробили план дій для того, щоб посилити безпеку в Києві. Ми будемо сподіватися, що цей план дій буде втілений і кияни будуть уважні. Я хочу повернутися до цієї теми з терактом. Якщо це не ФСБшна розробка, то попри все те, що Путін говорить в медіа, що це сліди України, що Україна тренувала, що в Україну вони тікали, сам же він розуміє, що в нього відкрився ще один фронт. І досить серйозний. І що з цим робити? А от хай він про це думає, пані Ларисо. Хай він думає про наслідки свого абсолютно бездарного, бездумного, неадекватного курсу. І тепер це ж не тільки буде те, що стосується терактів. Це ж буде реальна загроза, верніше, для нас це дуже хороша перспектива, розвалу російської економіки. Угу. Подивіться, що відбувається. Російська економіка сьогодні входить в таке стабільне, красиве піке, яке закінчиться через рік-півтора максимум. Коли кубишка з запасами, які Путін там, якою він хвалився постійно, що в мене там багато і на все життя вистачить, вона просто як сніг на сонці тане і залишається ще трошечки. Потім почнуться прості речі. На полицях магазинів не буде елементарних товарів. Машини почнуть чомусь ламатися, літаки почнуть чомусь падати. Цілі галузі економіки будуть переходити під китайське управління. І це буде дратувати спочатку, а потім це перейде в ті бунти, які в традиціях Росії закінчуються цареповаленням. Тобто те, що ви мені говорите, це аналітика Інституту дослідження Росії? Це аналітика і наших колег, це аналітика, це аналіз того, що говорять адекватні, таких ще кілька залишилося, російські економісти, які, правда, сидять, звичайно, вже давно за межами Росії, тому що в Росії їм місця вже немає. І які просто чесно говорять про тенденції. Вони не називають, що це буде через місяць, що це буде через 3 місяці. Вони кажуть, що це тенденція, яка свідчить про те, що російська економіка почне валитися. А ми ж знаємо, що з часів Карла Маркса, що економіка визначає політичну ситуацію. І якщо буде йти саме таким чином, то надто довго така система не протримується і завалиться. І ми ж бачимо, пані Ларисо, по внутрішніх цих ситуаціях. Ну дивіться, заходить... назвемо її російська визвольна там армія, там чи як вони там себе називають. Російські добровольці, скажімо. І що ми бачимо, що можна, виявляється, захопити частину російської території. І це при тому, що заходить батальйон. А якщо заходить дивізія, а якщо заходить дві? Ну і Пригожин показав, що можна спокійно йти по Росії, не зустрічаючи не те, що спротиву, а навпаки підтримку з боку людей, яким цей режим вже сидить в печінках. Тобто, знаєте, оця путінська така, знаєте, позиція, вона мені нагадує жабу на болоті, коли вона надувається, там щось там кумкає, а насправді великої сили всередині немає.
Я насправді з російських економістів слухаю Шульман. Вона, здається, в Німеччину переїхала з Росії. Це така терапевтична така розмова в неї, тому що вона розказує про те, як в Росії через кілька років буде дуже і дуже погано, розкладаючи все по галузях, от, власне кажучи. Ну, ви знаєте, не тільки вона. Є такий, там такий Ігор Ліпсіц, теж так, цікавий. Він теж звільнився і виїхав він за кордон. Він виїхав, ну, тому що, ну, зараз не можна в Росії... Вища школа економіки, здається, він заснував її. Так. Угу. Він має досвід, він спокійний, він не схожий на тих людей, які ганяються за хайпом. Тобто він просто розкладає все по полицях, чесно говорить про те, які загрози для от так званої цієї російської воєнної економіки, показує, що вона не спрацює, що це було колись добре за часів Кейнса, але зараз ситуація просто інша. Росія обкладена санкціями. Ну, подивіться, Росія сьогодні найбільш санкціонована країна в світі. Хай там дірок багато, але знову-таки, якщо ми беремо тенденцію, то це мені нагадує, знаєте, таке поступове удушення. Воно ще не сильне, тому що Захід боїться придушити Росію до того, щоб вона вже почала хрипіти, тому що невідомо, що там буде далі. Але це означає, що маневр у неї стає все менший і менший. І тому, я думаю, що якщо брати середньострокову перспективу, хоча б 2-3 роки, то у Росії справді погані ці перспективи. А відтак нам треба просто зробити все належне, можливе і неможливе, щоб ми цей рік-півтора протрималися, допомогли українській армії, і тоді об'єктивно ми вийдемо на інший етап війни. Угу.